So many children dying, an unjust war. All the buildings crumbling, what are you fighting for? We are with you, we stand by you, stop Ukraine. Доброго вечора, всім привіт. Сподіваюсь, мене добре видно і чути. Раз, два, три, раз, два, три. Так, раз. Знову на зв'язку. Повертаємось в Хогвартс. Поїхали. Скільки таємниць ще не розкрито. Так, а що у нас зараз за завдання? Дайте згадати, на чому ми закінчили минулого разу. Не соромтесь писати в чат. У нас тут вроді всі. Поговоріть з Амітом. Давайте подивимось, де він на мапі знаходиться. Так. По ідеї, тут має бути вхід туди. Так, ми на місці. Нам нагору, я правильно розумію? Так. У нас тут був хтось, хто розмовляв на гоблінському діалекті. Ще вище. Півс! Трясся твоєї матері. Так, отут Аміт. Hello there. Спостерігає зірки. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. Well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Так, Lord Gok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Мені здається, він намагається з'їхати. Давайте через швидке переміщення. Карта Хоксміта. Ні. Карта світу нас не... Астрономічний стол. До речі, ми тільки один досліджували. По дорозі можна буде зараз зазирнути туди і подивитися, що там і як. Чатико, як ваші справи? Не мовчіть. Що ви, хотів сказати, але знову образиться, ще й скарг на кота, що я їх терпілими вважаю. До речі, знаєте, сьогодні в Твіттері потрапив на такі цікаві дискусії. Коротше, в чому суть? Один добродій, навіть не знаю, звідки він, це не суттєво в цьому контексті.
виклав фотографію як співробітниця каналу Дождь, такого, який антипутінський, все таке. Так от. Abandoned long ago, no doubt. Так от. Вона в 2019 році відвідувала Крим. Here's one of those tables Professor Shah mentioned. Та що б тебе? Відвідувала Крим, значить вона. От. І цей. В коментарі набігло дуже багато російських лібералів. Likely this astronomy table will be best used when it's dark. Цей, Так от, в коментарі набігло дуже багато російських лібералів, які писали наступне. Ну, приблизний зміст був такий, типу, ну, от я їздив, а що тут такого? Я вважаю Крим українським, тому, якби, ну, не буду ж я через там примхи гребаного Путіна, типу, відмовляти собі у відвідуванні Крима. Ну, просто це на секундочку пару слів про те, як вони поважають наші закони. Тому просто, щоб ви себе просто, щоб не обнадіювали. Крутий трюк, так? Цікаво, що то таке? Просто випадково побачив і захотілося дослідити. Так, що ми тут бачимо? Сюди можна залізти? Ні, не можна, значить нам на інший бік. Ну, маєш тут щось бути? Revelio. Що це таке? Depulso. Accio. Дивно. Revelio. Туди якось можна дістатись. Стоп, бачу. Accio. Я ж казав, бачу. Revelio. Сундук раз, сундук два. Так от. Пам'ятаєте, про що казав Лавров одному журналісту? Що хороший... Це... Блін. Западло. Я не дослідив. І тепер треба буде щось робити. Давайте з кожної по одній знищу. Ну, 60 це ні про 60 мене це ні про що, тобто навіть шкода не буде. Та навіть 90. Ох, блін, скільки у нас тут багато всього. 60, 150, 150 це вже щось. Треба зараз зазирнути в селище, яке тут неподалік. Revelio. Курва, і оце я заради цього сюди навідувався?
Так, ниряємо назад. І летимо в селище, що неподалік. Я сподіваюся, що там має бути торговець. Так, от раз тут сторінка. Seems a pleasant enough little place. Revelio. Так, ні, сюди ми повернемось. Стоп, вот. Nice to see you again. Likewise. What can I help you with today? Бо я вже хотів тікати. What do you have for sale? Скоріше продати. What are we looking for today? A fine choice. Exactly what I would have chosen. Так. This will do just fine. Thank you. Перчатки до біса. Туди ж. Знову туди. Все одно туди. І назавжди туди. Блін, вже, Thank you for stopping in. вже добряче грошей, appreciate але it. не знаю, на що їх витрачати. Так, Revelio. палочка. Ось воно. Всім потрібен мед. Так, тепер. Я бачу, тут має бути щось і ще й загадка Мерліна. Але то таке, давайте рухатись по сюжету. Це ж таки сюжет важливіший, а загадки Мерліна почекають якось іншим разом. Майже долетіло. Тут десь має бути наш друг. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Дякую за лайки. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so дякую much за about лайк. these repositories? He cares about what they contain. For centuries,
Wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here he's... comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. Я зараз I почну imagine certain жартувати dialects про differ. індуську англійську. Pronunciation буду, is not бо ще канал the забанять. issue. В мене і так онлайн I немає. barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it. I can, Sir Lord Gok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? Чувак, да ти We need охренів. some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone Друже, reporting my presence в to англійській Ranrock. термінології це All you називається need to do зашаритись. is not be seen. Або з'їхати від Either by поставленої the eye задачі. above the enchanted door or a loitering loyalist. Та поїхали. Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. Так, тут, до речі, точка швидкого доступу є, треба її відкрити. Ще потім сюди навідатись, бо тут задачки мати Safe на travels, my поруч. young friends. The door is looking at us. Я перепрошую, що тут треба робити? І... Є одна ідея, дайте спробую. Ну, чи тільки зараз, так би мовити, мене... I'll be quiet. Курва, значить, так і сундуки з очима відкриваються. Ходімо. Куди побігли? Тільки на більше людей на Фейсбуці дивилися, вже розбіглись. Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Перепрошую. Ні, тут треба тільки обходити. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive work. Так, дайте якесь вогняне заклинання поставлю. For so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Це якийсь ліфт. Поїхали. До чого техніка дійшла? I still can't believe we're inside a real goblin mine.
Wingardium Leviosa. Depulso. Тут начебто все. Правильно, більше нічого не чекати. Revelio. Accio. Depulso. Так, вже все. Можна йти далі. I've read about minds like this, but seeing one is something else altogether. Accio. How nice of you to stop by. We'll need to get across this gap somehow. We need to be careful, as I'm sure you know, not all goblins are as friendly as Lodgok, to say the least. Нам треба відпустити закляття одне. І... I'll take them all. Run the other way when they see me, humans do. Every time. Тихо, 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 тихо. Ну, чого ти починаєш? Ranrock is sure to appreciate the extra work we're doing. How long for a bacon and mushroom stew? Petrificus totalis. Where are those plans gone? I had schematics in my hand a moment ago. That was a little more than I'm used to. I'll get us through this Це safely, було не Omid. складно. You have my word. Так, зараз нам треба невидимість увімкнути для того, щоб підійти. Yes, of course. You're being watched by a door. Що це вмикає? We won't get through as long as we can be seen by that eye. Incendio. Так, це краще. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Стули пелько. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Bound to be plans around here somewhere. A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. I will get to the bottom of what they've been building down here. Окей. Так, там 3 гобліна. Поверхом вище. Спочатку роздивимось, що тут, потім підемо до них. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Обережненько. Ого, їх тут. Ого-го-го-го. Блін, ну не хочеться з ними битися, це буде довго. І вони курва сильні. Incendio. Тут нікого нема. Нема тут нікого. I wonder if the boiler powers the lever. I suspect it must. Accio. What's about
doing here? This patrol is Так, там ще сундучок один. Треба якось до нього спробувати. The boiler activated that handle. See it? Бачу, бачу. Зараз розберемось. Не хвилюйся. І на холеру вона мені потрібна. Так, таки треба йти вниз. Тут більше нічого немає. I see. Accio should easily engage the handle. Marvelously clever. Oi, pass that fire whiskey over. How nice О, was курва. Protego! Why have you not run away? Take the time, do you? I won't rest until you're Descendo! I've been fighting since we... Protego! Stupefy! Зараз, товариство, зараз. Levioso! Let's get this. Майже всі зовсім мало лишається. Levioso! Much too slow. I will marry you. Це тепер вірний раб. А що від тебе толку, чувак? А? Скажи, будь ласка. Ага, він за мене б'ється. Givable. Oh, this really is too much. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more Так, complex ще than одна. here. Теж вимкнув. Ще один згорток папіру. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. There must be more notes around here. What could they be building? Стоп, там була одна кімната, я хочу її перевірити спочатку. Але тут, на жаль, тільки маленька торбочка. Тому ходімо далі. Заманливо, там ще. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Not an entanglement we need right now. Revelio. Листя бадяна використовується для виготовлення цілющих зіль. Будемо знадобитися. Revelio. А нам єдина незручність, нам тепер треба люмус поставити сюди.
Тому що Lumos. Lumos. оця фігня боїться тільки люмуса. Перепрошую. Arresto momentum. Ні, нам зараз не треба аресту моментом. Нам в цьому напрямку треба рухатись. Дивно, хто це все збудував. The wizards will be defeated. А, господи, ти з вами. Seems your heart isn't in this at all. Crucial. Imperial. Prepare to surrender. Зараз все буде. I won't rest. One less human losing your strong. What was that? Треба підлікуватись. You look tired. Та ви прозріли чи що? Imperial. You can't stop us. Let's get this over with. Блін, у них дуже великий дамаг. Expelliarmus. Ascendo. Imperial. Your spells glance off of me. Pity, not quite. Crucial. Bombarda. A miss. Що, він не чекав? Expelliarmus. Get away with it. Descendo. Crucial. Bombarda. Та скільки вас там ще? You pray. Expelliarmus. Truly. Crucial. Bombarda. How many of them are there? That should be the last of them, I'll meet. Відбились. Доброго вечора, тим, хто доєднався. Радий всіх бачити. Так, тут знову треба перемикатись на закляття невидимості. Accio. Більше нічого, начебто? О, блін, ненавиджу. Мені не вистачає тупо ще одного набору. Я сподіваюся, що оце от воно для того, чи ні? А ще хочеться оце закляття пошвидше відкрити. Але курва, коли ж то буде? Right. Don't wish to be seen, do we? Incendio. Так, йдемо без стелсу, десь з ним. Кого нам боятися? А, блін! Ячейки заповнено. Тож ж начебто... Все попродавав, що не дуже треба.
Добре. Воно нам на халер не треба 60 монет всього на всього. Що у нас з шаликами? Аналогічно. Ого. 40, 90, 90, 90, 90. Ну, 16 має вистачити для того, щоб підбирати інвентар. Таланти не з'явились ще в мене нові? Ні, 0. Тут просто залишилось буквально ще один. Ну так я сумнів не доволі. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Я сподіваюся, не обов'язково буде обходити та долати весь цей шлях. Revelio. Accio. Що це дало? Revelio. Ось його знаю. А, от що це дало, ліфт спустився. Це добре, я радую те, що не треба ходити все по колу. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Тут сундук має бути. А, курва. Блін, треба буде якось побігати Аламору прокачати, бо щось там. Лише перший левел. А можливо, це не точно. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Почекайте, ні, нам нагору, нам той ліфт не потрібен, ми звідси прийшли. Правильно? Так, цілком. Can we please talk about what just happened? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. Ходімо до гобліна. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search.
I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Дружина професора Фіга. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Поїхали. Так, є в нас сюжетні квести? Я випадково це натиснув. Курва. Ну, звик я, що просто в ті самі Assassin's Creed Valhalla там на табі меню. Тут трошки інакше. Доброго вечора тим, хто мене дивиться. Так, тихо, завдання. Блін, а більше немає. Добре, полетіли до Наті.
А ні, от з'явилось. Так, давайте до директриси спочатку. Ну, побочні квести якось іншим разом. ALBX. Добре. Там оновлення для метли готове. I have thrilling news. I believe my next broom upgrade to be even more impressive than the last. Давайте візьмемо його. Туди можна і пролетіти. Come by Spinwitches as soon as you can. Блін. Я не ту кнопку натиснув. Я хочу красиво на метлі вилетіти. От якось так. Посидимо, повернемось іншим разом. Нічого, нічого, розганяємось. Давайте не будемо випендрюватися швиденько туди. Карта Хогвартса. Нам сюди. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Так, зараз секунду. Так, де тут магазин? Все для Квідіча. Давай, відчиняй. Hello again. Wonderful to see you. As before, I've arranged a special price on the broom upgrade for you. Блін, а в мене немає. Що можна продати, що можна продати? Ще трошки. О, так. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Секунду, товариство, у мене тут просто я перед переїздом продаю стіл і крісло. Курва.
Трясся твоїй матері, як невчасно. Покупець почав писати. Thanks for stopping by. Hope to see you again. You're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. This may sound presumptuous, but... You'd like me to report back with even more flight details. You know me well. I feel I'm almost there. I just think I can improve broom flight a bit more. Miss Ray's is running a time trial at the South Coast course. Not ideal, really, what with rumours of Ranrock's lot and Ashwinders infiltrating the place. However, if you're flying high above them, you should be all right, I think. I'm not worried, Mr. Weeks. I'll see if I Іменно can це find не an лякає. Давайте I пробувати. hope you are able to complete these trials. I have a feeling this final upgrade is going to be a sweeping success. Do be careful, of course. I shall look forward to hearing from you soon. То іншим разом. I look Зараз forward ми to our рухаємось next по meeting. сюжету. По-перше, я хотів би відвідати кімнату на вимогу. Дякую за лайк, хто там завітав. Сашко, привіт. Так. Мені треба якимось чином розширити от все от. Як його можна розширити? Так, по-перше, розпізнати заклинання, розпізнати предмети, точніше. Здається, отут все робиться, ні? Ну, як добре. Чому тут немає скриньки, де можна все це діло зберігати? Так, ні, окуляри це максимальне. О, господи. Так. Зараз поставимо красивий вигляд, щоб виглядати як справжній темний мах, а не як бозна що. Слухайте, можу так бігати? Давайте так, а то ця кепка вона мене трошки бісить. Так, більше нічого. А, ні, почекайте, ще паличка. Доволі симпатно, як на мене. Так, і тепер завдання. Зал картографії нам потрібен. Здається, воно тут десь знаходиться. Так.
Третє випробування. І я так розумію, воно останнє з випробувань хранителей. Поговоріть з професором. Блін, може з нею ще випити? I have news. The goblins are looking for Якось просто воно цікаво звучить поговорити з портретом. Ні, в контексті світу Гаррі Поттера це нормально. Тому таке буває. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. О, Господи. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but Так, цей himself. козел навіть заборонив You'll need квідіч. to access the office while he's away. I understand. Very well. Подивись, як він виглядає, I'll find some подруга. way Це to get in. справжній темний Good. маг, він все I shall зробить. meet you in my portrait there. Until then. Понеслась. А де знаходиться кабінет директора? Поки що воно... Прибудова до бібліотеки, сходи Хогвартса, південне крило. Блін, якась башня тут є. Астрономічне крило. Великий зал. Є башта викладачів. Яка ж з них? Я там був. Ага, от зал трофеїв. Башня Когтеврана. Кабінет трансфігурації, ні, не те. Курва, я не пам'ятаю просто, де воно є. Мені чомусь здається, що це найбільша башня має бути. Ні, не тут. Астрономічна башня, клас професора Фіга, клас захисту від темних мистецтв. Башня захисту від темних мистецтв. Двор трансфігурації. Кура, зараз до завтра будемо шукати. Великий зал. Центральний зал, зіллєваріння, читальня, бібліотека. Чому не показує завдання, куди йти? Блін, можливо зараз дадуть, я завдання ще не закрив на той момент. How will I gain access to the headmaster's office? Оборотне зілля. Вперед. Зараз будемо готувати оборотне зілля. Неділю рано зілля копало.
До речі, дуже гарна вистава, свого часу ходив на неї. I don't feel well. Why don't you go and see Nurse Blaney? Yes, we'll come with you. Not a chance. Last time I was in... Нам вниз. До речі, як правильно сказали в одному огляді, як би то не було, там є недоліки в грі певні, але дуже вдячний розробникам за те, що дозволили на деякий час зануритись в казку. Все ж таки тут так класно передана атмосфера Хогвартса, такого немає ніде більше. Всі інші ігри по Гаррі Поттеру... Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle, and I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the portkey. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. All right. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I've actually met Scrope, but I'm not sure he'll tell me. He's rather devoted to the Black family. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the Ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. Як там казали про оборонне зілля, як це чого? I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the Ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Навіть оборотне зілля в гру засунуло. Просто бомба-ракета. Зараз швиденько друге.
Подивимось, чи було воно варто того. Таке собі. Professor, a moment of your time, please. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp, places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Stand proud, purebloods. The future is yours. Майбутнє I heard належить the нам. headmaster approaching. Засуджую, звісно. You call that a shine on those boots? Do better. Headmaster, here, what could he want? If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. Professor, a word? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What? Nonsense. That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. I should think you'd have better things to do with your time. Now, where's my elf? Good day, Professor. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to Тому be що ти його avoiding me. задовбала просто. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. What did we do to deserve him as a head? I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. Gold, they said it was. More like the work of a leopard. Ну, просто зараз в очі дещо кинулось. Іншим разом. Нам треба пройти цей квест. Доволі цікавий. А, курва, не туди. Not about anything I've been doing. Greetings! I mean, out of my way, children!
Professor, I need to speak to you. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Все, господи, іди вже, блін, відшипись від мене. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never understand that. Їдальня, круто! That ought to give Professor Fig some breathing room. Professor Black is happy with Scrope's performance as his house elf. There's no doubt. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Здається, про чистоту крові. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pure. There is another matter, Scrope. I confiscated this filthy diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. That is quite a surprise, Master. What do you wish Scrope to do with this treasure? Rubbish. Whatever you wish, Scrope. It's your treasure. Now, off with you. Ahem! Attention, students! I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the stunning banners of Slytherin. I shall be taking... Треба буде сюди потім повернутися. А взагалі треба... Курва. Я перепрошую, я просто трошки підзамовк, бо настільки все цікаво. Дуже захоплюючий квест. І в багатьох квестах проводяться певні паралелі з фільмом. Але Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Де вона є? Aloha Mora. Є контакт.
Курва, знову якесь лайно. What are you up to now? Тобі краще не знати. Так, з цим дзеркалом теж аналогічно наступного разу. Різдво скоро. А ці двері я відкрив. Де я зараз знаходжусь, просто щоб запам'ятати. Сходи Хогвартса. Як я і думав, в найбільшій башні знаходяться. Це все найцікавіше. Levioso! Випадково побачив. О, курва, ще впасти не вистачило. Це значить... Блін, ну не хоч іншим разом теж... Так, зараз воно швиденько і дуже легко розгадується. Так, 15, 0, 1, 2, 17 і 23, 6, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ящерка. Тут гідра 0, 1, 2, 3. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 і 9. 12, 7. 9, 8, 7. Кальмар. По ідеї ось воно. Так. Я ж казав, що тут нічого складного. Так, це треба буде повикидати все. Incendio! А якщо поміняти на... Перепрошую. Бомбарда! Та, блін, не бомбарда мені. Бачите, як добре. I've always said that travel broadens the mind. Ух, як скільки тут всього цікавого. Так, ну сюди я іншим разом теж завітаю для того, щоб все вивчити. Я хочу зараз пройти цей квест. Надзвичайно цікавий. Курок, там ще... Там ще п'єрдолють і п'єрдолють. Revelio. Ні, третій рівень. Не можу відкрити. The gargoyle. That's where I need to speak the password.
Toujours pure. Revelio. Ще одне. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Так, а тепер акуратно. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. What can I expect to find in the book? A story. I cannot say more. You may recognize some elements of it, as I was inspired by a tale with which many wizarding children are familiar. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Так, книга там на горі. Revelio. Більше тут нічого немає. That must be the pedestal. Не кожен день потрапляєш в кабінет директора. Where am I? Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. Окей. Мантія там далі є. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Акуратненько пройти, щоб нас не помітили. Курва. Вони вигадують. I should have run when I could. I'd be free by now. They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? Що вони роблять? Треба, щоб вони відійшли, а то не просто в мене на дорозі I стоять. need to time this just right. От зараз. Бум. Ніхто нічого не побачив. I see a staircase straight ahead.
пройти. Ага, от він відійшов, а ми йдемо. Курва. Дуже цікаво, насправді. Такий поворот сюжету дуже неочікуваний. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Хочу дізнатися, хто це взагалі такий. Звісно, виглядають як смертежери. This is my chance. I'm coming, Neve. Один в один. Але хто ж то є? Курва, їх тут так багато. Too many. I must cross this road as fast as I can. Проскочили. Але ж їх реально багато. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Так нечесно. Сподіваюсь, мене не закинуть на самий початок. Там ж чекпоінти якісь мають бути. I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Недалеко. Зараз це муділо пройде. Too many. Захекано. I must cross this road as fast as I can. Проскочив. А як тепер отут? That's where I need to go, but I need to find a way past them. Тепер маю чекати, доки вони відвернуться. А у вас молоко втекло. Нам сюди. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. That doorway looks like the only safe way forward. Closed tight. No way but forward, I suppose. Халору він мені потрібен, якщо навіть чеклувати тут не можу. Курва. Ви серйозно? Now's my chance. Фух, проскочило. А лячно-то як? That's the way forward. Can this be? I think I'm invisible. Мантія невидимка. Що тепер отут іти? Окей, припустимо.
Немає доступу більше ні до чого. Зараз. They can't see me at all. I can get closer to them. Супер. Дякую за лайк. Дякую за те, що завітали на стрім. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? You have outrun death thus Привіт, far, Дерек. but have yet Хтось to в чат find написав, а me. то всі мовчать і Keep мовчать. searching, but this time you will be unable to Як hide. справи, друже? Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Мантія невидимка. Ви ж знаєте, що це, правильно? Це не таємнича чарівна паличка, це бузинна паличка. Але по факту вона приносить дуже великі проблеми тим, хто не володіє. Абсолютно більшість тих, хто володів бузинною паличкою, не померли своєю смертю. Для прикладу, той самий Ігнатус Певерел, якщо я не помиляюся, його звуть це... Блін, ні, почекайте, Ігнатус Певерел це... той, хто обрав... Revelio. Мантію невидимку. Коротше, той з братів, хто обрав паличку, якій немає рівних, і йому врешті вночі перерізали горло. Можна я паличку собі залишу? Ух ти, курва. Борода росте дуже швидко. О, дядько, як я тебе розумію. Я голитись почав в 14 років. Приблизно, тобто... Я відчуваю твій біль. Тобі скільки років, Дерек?
Давай, давай, іди сюди. Три, так, блін. Чого ти тоді так ворога переживаєш? Привіт, Юра. Ну це ж його типу перенесло в... На випробування перенесла ця директриса Хогвартса. І он... У мене є бузинна паличка. Так, а куди ж нам іти? Ага, от прохід якийсь. Доброго вечора. Шановна, ви за Путіна? Чи так просто завітали? Bombarda! Ах, блін, курва. Bombarda! Зараз це буде. Ах, блін. Defendo! Bombarda! Descendo! Добре, що в мене лікувальних сіт багато. Мені троля було головне заважав. У мене буквально зілля закінчився. Bombarda! Bombarda! Фіга себе 11 хвилин набідається, це сказати швидко. Зараз, товариство, вибачте, занадто напружений момент. Defender! Bombarda! Defender! Твою дивізію, а?
А ні, встиг. Ще, я сподіваюся, це все. Ого, та скільки ж можна? Bombarder. Defender. Bombarder. Protego. Stupefy. Bombarder. Protego. Bombarder. Defender. Protego. Depulsor. Defender. Bombarder. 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 Defender. Protego. Stupefy. Bombarder. Defender. Задобався трошки, чесно кажучи. Bombarder. Defender. Depulsor. Ну да, щось типу того. Привіт, Максиме. Все добре. Сам як. Фух, невже відбилось. Ну от якраз, дай Боже, закінчу зараз це завдання. Блін, атмосфера переносу в минуле, просто бомба-ракета. І ці дари смерті. Тож залишився тільки один дар. Ви знаєте, який же ж, правильно? Хто з Патеріана знайомий? Цілий день кліпав конську кларю в базу. Співчуваю тобі, дядько. Після творога A simple stone. This must be for me. Всі здогадались, який останній дар. Пробовтався. Дар смерті. Воскрешательний камінчик. Всі 3 дари смерті тепер маємо. You are far from finished. Pass through the mourners ahead.
Nothing is what it seems. I can't believe she's dead. Dear, sweet Neve. Neve! We won't be the same without her. Ти хто? Смерть. Ну і що? Смертушка, скажи, що ти тут Путіна шукаєш? Ти просто мого героя... You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. В казках Барта Бігля один з братів Фаверолов. Він точно But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Просто хто не пам'ятає, один з братів Фаверолов, він воскресив свою... Remember that, as you witness my memory. Але вона повернулася, була зовсім не такою, як він очікував, і він повісився. Дивимось. Юлія, ви теж, я бачу, не полюбляєте ризикувати перед релізом? Тестувати. Isadora, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands. You saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Насправді, от мені дуже подобається, як тут розгортається сюжет, як він розвивається, просто шикарно. Не скажу, що там просто фах, но тримаємо напруження. Я б навіть сказав би, мене зараз заплюють, не гірше, ніж сюжет Матеріана. Насправді, Джон Ролінг, звісно, молодець, що вигадала цей всесвіт і тому подібне, але їй уже давно треба було, бо це не тільки моя думка, дати свій всесвіт нормальним сценаристам, щоб вони продумали весь лор, щоб вони її консультували, щоб продумали всі фішки сюжета і так далі, тому що там насправді пробілів ого-го-го-го-го скільки. Вот. Щоб не було такого, ну просто ми от на минулих стрімах про це спілкувались, що зараз Warner Bros. Працює над екранізацією проклятого дитя. Я щиро сподіваюся, що за це візьмуться нормальні люди, і вони вигадають щось хороше, тому що коли я прочитав книгу «Прокляте дитя», я більшої маячні насправді
годі шукати. Ну, ще пошукати треба, насправді. Пиздить. В тому плані, яка це маячня. Сашко, привіт, дякую за лайк, дякую, що завітав, тільки я вже закінчив. Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed, was Isadora inhaling painful emotions? She was. Де збір на Фейсбуці і на Ютубі є посилання на банку. На Фейсбуці Скажений Пугач, можеш знайти мою сторінку. Якщо є має... I found it disturbing. But how did she gain power from it? Сорі, не How did she закинув. harness it? It Це я was згенерую disturbing. Although I wonder that you are asking about her QR-код, щоб power. можна було з I телефону hesitate to заходити. На reveal the наступний стрім location of зроблю. my pensive to Я someone трошки who, завтикав. perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. Записи In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The keepers and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Ти директора напоїв. Молодець. Так, товариство, давайте на цьому будемо прощатись. Скел чудово, що знайшов. Це банка не моя, це банка Грибочка, збір проводить він. От, я трошки просто з цими переїздами і з періодичними з'їжджаннями криші. I shouldn't have reacted so bitterly about your goblin friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. Так от, з періодичними з'їжджаннями криші і бажаннями видалити нафіг всі свої канали. Так, в мене YouTube канал улетів на 1000 підписників. Да, як виявилося, його відновити не можна. От. Я просто геть впустив те, що я поміняв. Ті, хто мене давно дивляться, я поміняв назву каналу, тому що до того, чим він називався раніше, так би мовити, я ніякого відношення тепер не маю, і я вважаю, що я не маю права так називати, використовувати це. От, QR-код обов'язково зроблю. Завтикав. Я ж кажу, просто завтикав, треба було ще вчора зробити. Зроблю, згенерую його. От, якось так. Сказав все, що хотів.
Так що, товариство, давайте будемо прощатись. Все, що не робиться, все до кращого. Да якось отак. Блін, Макс, припини. Так, що я ще хотів сказати. Цього тижня ще пару разів в ефір вийду, я просто в понеділок я переїжджаю в іншу країну. Ну, я зараз в Євросоюзі знаходжусь по роботі. От я переїжджаю в іншу країну і переїзд займе, я думаю, я не хочу сильно гнати машину, тому дні 3 точно буду їхати, щоб не поспішати. Тому десь, от я думаю, ще там четвер-п'ятниця, можливо, вийду в ефір, або там в суботу. Можливо так, можливо ні. От, і після того вже побачимось вже на новому місці. Я сподіваюся, там уже швиденько куплю новий монітор і буде все як раніше. Бо трошки важкувато в тому плані, що в мене зараз я не бачу, що там за цей. Та я подивлюсь, ось зараз де в мене тут. Так, зелений слоник. Так, от. Тому що просто це вкрай незручно. От в мене раз гаджет, 2 гаджет і 3 гаджет. Це щоб на всіх 3 ресурсах бачити чат. Бо найбільша помилка стрімера може бути це ігнорувати своїх глядачів. Це відверте мудачество. Я цього ніколи не роблю. Вот. Начебто все. Бережіть себе, якщо є якісь ідеї стосовно того, що проходити. Ну, після Гаррі Поттера, Hogwarts Legacy, я хочу допройти нарешті Red Dead Redemption. А після того буде, мабуть, можливо, GTA. Я думав над Death Stranding, но Death Stranding, курва, така специфічна гра, там, блін, сюжет, я її пройшов свого часу, я залюбки пройшов би ще раз. От, ну там просто настільки зносить дах від сюжету, це, мабуть, найбільш оригінальний постапокаліптичний світ, який я в своєму житті бачив. А я взагалі великий любитель цього жанру. І книги читав, і фільми дивився. І в ігри граю. Так от, такого сюжету класного, як в Death Stranding, і так настільки оригінального, я не бачив ніде. Єдине, що про цю гру можу сказати, вона підійде не всім. Гра на любителя, тому що я знаю багато людей, яким вона не зайшла, які на неї плюються, і вони не мають на це права, тому що вона такий доволі симулятор кур'єра. Причому з цього симулятора кур'єра всі дуже сміялися, а потім почалась пандемія. І... От. Окрім того, я зараз активно рублюсь в вільний час. Я рублюсь в The Undisputed. Це симулятор боксу, оскільки симулятора ММА, тим паче бразильського джиу-джитсу, на ПК поки що не передбачається, тож боксом я ніколи не займався, але дивитися його мені подобається. Гра, до речі, класна, звісно, її треба допилювати, але на то ранній доступ на то і є раннім доступом, щоб протестувати все, так би мовити, в польових умовах. Гра дійсно чудова, як для любителів бокса. Так, окрім того, якщо на той буде ваша ласка, останнє кажу, підпишіться, будь ласка, на мій TikTok. Мені треба набрати 1000 підписників для того, щоб я міг стрімити там. Бо, курва, блін, мене постійні скарги мене просто вганяють в депресію. У мене онлайна, в порівнянні з тим, що було раніше, майже нема. Так. Скажи не Пуга 4 або Crazy Old UA. Все, товариство, мирної та спокійної ночі, всім час вже пізній, бережіть себе. Все буде Україна.